Вітаю вас в ефірі Клягемауер ТВ. У сьогоднішньому випуску я хотів би торкнутися теми «Правда про донорство органів», яка останнім часом турбує людей у світі, а відтак і в Україні. Питання це далеко неоднозначне. Межує воно з одного боку з доброю волею людей, які хочуть допомогти своїми органами після смерті врятувати життя інших. Але є й інша, скажімо так, комерційна і етична сторона питання, у якій донорство органів – це багатомільярдний бізнес, де людей через законодавство та обман примусово хочуть зробити донорами, і де люди, особливо важкохворі, травмовані та неповносправні, розглядаються як постачальники органів для трансплантації. А зараз прислухаємось до шокуючої інформації по цій темі з Єгипту. Як повідомляє інформаційна служба CNN, сотні біженців з Африки, передусім із Судану, Ефіопії та Еритреї, стали жертвами кримінальної торгівлі органами у пустелі Сінай. Хамді Аль-Аззазі, керівник Єгипетського товариства по захисту прав людини, свідчить про те, що до країни прибували лікарі. Безсовісні, спраглі наживи, вони мали з собою мобільні намети операційні та стерильні холодильні камери. Потім вони вибирали собі жертв, робили їм наркоз і вилучали в них живцем нирки, печінку та інші органи. У кінці біженці, що отримали важкі каліцтва, покидаються самі на себе і гинуть. Всесвітня організація охорони здоров'я окреслила Єгипет як регіональний вузол торгівлі органами. За словами бедуїнів, які часто фігурують у цій справі як закулісні керівники, середня ціна одного органу – становить близько 20 тисяч доларів. Висновки залишаються за вами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.